Вітаю тебе, любий друже. Це Олег Скрипка. І запрошую тебе у чарівну подорож країною мрій на хвилях країни FM. Вітанечко усім, гарного вам часу дня. Олег Скрипка в ефірі «Країна мрій» на країні FM. 100% прекрасна українська музика. І сьогодні до нас завітали чарівні гості. Це гурт «Шопенгауер». І це «Здравствуйте». Доброго дня. Доброго дня. Значить, у нас Тетяна, Антон, Тетяна і Олена з нами розмовляють. Це дуже рідко, коли розмовляють так багато людей з гурту. Як правило, грають всі, співають всі, а потім один хтось говорить. А от ви виключення, у вас колективний розум працює. Ми просто балакучі. А всі балакучі? Ну так, я думаю, що, по-перше, всі балакучі, по-друге, якщо чесно, до останньої миті ніхто не знав, хто ж з'явиться в цій студії. Тому, знаєте, або хтось один, або вже всі. Майже всі. Тікучка кадрів чи... Ні, просто в атмосфері якась невизначеність, Віталія. Невизначеність. Ну, це може у вас така музика, вона ж... Ну, можна це назвати джаз, те, що ви робите? Чи лаунж-джаз, чи як це називається? Ну, я б це називала джезі-лаунж, якщо треба використати слово джаз. Окей, тоді як про... Джезі-лаунж. Гурт «Шопенгауер». Багато хто чув, в тому числі і я. Дуже люблю вашу музику. Але ми вас рідко бачимо, тому що от ви такі трішки таємничні і трішечки невизначні. Може це некоректне питання. Я не люблю, коли до мого колективу таке питання застосовують. Що це означає? Це час шопінгу, чи це все-таки час Шопена, чи що воно, ну, що мається на увазі все ж таки гра слів і прізвище філософа, і година закупок, колись Юрко Зелений переклав, година закупок, от, рівно година, тобто увійшов в супермаркет, поставив собі годину, і потім за годину вийшов. Ну, для вас грати, співати в гурті – це гра? Чи це серйозне заняття? Це те, що ви робите поруч зі своїм життям основним? Чи це дійсно там саме ядро того, чим ви займаєтеся? Ось таке складне питання. Як складне питання? Це для вас основне заняття чи не основне заняття? Ну, життя воно багатомірне. Так. Що вважати це основним заняттям? Ну, якщо брати якісь... певні, мабуть, духовні змісти, то для мене основне заняття. Так. Оленка соромиться, якщо фінансове, то не основне. Так. Тобто ми спонсоруємо український джезі-лаунж простор тим, що ми заробляємо гроші в іншому місці, годуємо себе, а потім... продукуємо емоції і красиву музику. Ну, можна сказати так, що Jazz Lounge, ви піонери цього руху, ви ж перші це почали. Я так розумію, вам 10 років так. В цьому році, і так. Ми бучно святкуємо, гучно вам вітанечка, много літа. Дякую, много дякую. Літа. Коротка рекламна пауза тут можна? Може треба. Бути? Треба. 24 травня ми всіх запрошуємо, прихильників Jazz Lounge і проєкту «Шопенгауер», зокрема, запрошуємо в новий клуб на Подолі. Називається він «Хлам». Художники «Хлам»? «Хлам», то всі що, «Хлам». Треба бути пити? Я ще не бачу, щоб під лаунч так напивалося, серйозно. Ну от ми спробуємо. Пробуємо. Цікаво. Літератори, артисти, музиканти, тобто це абревіатура. От, всіх запрошуємо на 7 годину 24 травня, це середа. Да, отак. Будемо відмічати наш день народження. Перший. В череді. Ну, тобто у вас як в індуїстській філософії великими такими декадами ви
рахуєте свій дні народження. У нас музична станція, у нас музична передача. Теревені – це дуже цікаво. Дуже цікаво говорити про день народження. А хочеться від вас якогось музичного лаунжу, невизначеного настрою. Атмосферного явища, тобто. Яке могло би зараз зазвучати? Я думаю, найбільш джезі з нашої сьогоднішньої програми – це «Тут чи там», «Тут чи там». Шопенгауер «Тут чи там». Тільки тут чи тільки там, парам-парам, тут чи там. Пильную свою непорушну печаль, в неї мур кам'яний не для твого плеча, не виманюй її, мов мале циганча, вона завжди зі мною і завжди тут, тут, тільки тут. Би мій коханий від дому ключі, не приходь без дзвінка або пізно вночі, розстели собі постіль і поволі засни, але тільки без мене, та тільки не тут. Пу-ду-ду-ду-па-да-да-да-па-да, тільки тут чи тільки там. Наші дні тепер тихі, не наче пітьма, безтурботно мовчу, і лиш вічна зима у холодній руці нас з тобою трима, але тільки не разом, тільки не тут. Відмовляйся від згортків, книжок і листів, все, що більше не зможе для нас зацвісти, не потрібно тобі, ти його залиши, але тільки покличу, і ти будеш тут. Пу-пу-ду-ду-ду-па-да-да-да-па-да, тільки тут чи тільки там. Так, ми не можемо дізнатися кінцево, ми чи тут знаходимося, чи там, але однозначно це країна мрій на країна ФМ. Олег Скрипка приймає в гостях такий прекрасний колектив Шопенгауер, які говорять і грають загадками. Загадками, але ми точно знаємо, що в них скоро день народження. Причому я скажу, що це співпадає з моїм днем народження. Так що, ну, це випадковість. Просто це випадковість, так. Це випадковість, але приємно. Це дуже приємно. І так от, це піонери, початківці джезі-лаунж стилю. Я сам глибокий фанат цього стилю, який чомусь не дуже поширений в Україні, але це дуже добре, тому що це елітарно. От ви відчуваєте свою елітарність? Певною мірою так. Тому що ми регулярно маємо на інтерв'ю питання, чому ваші пісні не звучать в маршрутці? І я інколи відповідаю, що коли наші пісні зазвучать в маршрутці, маршрутки зникнуть взагалі, як явище. Ну, або ми можемо і спокійною душею йти на пенсію. Тобто це елемент все ж таки якоїсь,
боротьби і якісь здобування якихось висот загальнолюдських, ну, українських, загальнодуховних. Ну, можливо, не боротьби, а просто, скажімо так, духовний шлях. Ну, щось таке. Зазвичай людям подобається, якщо вони чують нас, і це дуже приємно. То коли ти бачиш емоції позитивні, це дуже приємно. Хочеться, щоб усі відчували позитив, щоб всі були щасливі. І якщо ми можемо це зробити, ми дуже раді. А чому от ви захопились таким стилем? От в якій ситуації от ви перше почули таку музику і чому ви вирішили саме от так себе проявляти в музичному плані? Да, воно якось склалось, мені здається, як просто мозаїка з того, що подобається в музиці, якісь елементи вносились туди за покликом душі. І ось така картина. Ну, можна ще сказати, що на початку 2000-х, так, дійсно, кілька стилів народжувались. Ну, або вже були розвинуті acid-jazz, breakbeat, так? Ну, от якась хвиля була, трохи нова... В світі ми маємо нова. В світі. І це те, що ми слухали тоді ще такі, ну... Р'яні, молоді, і воно і те, що лягало на душу. А тріп-хоп? Тріп-хоп, ну, звичайно, тріп-хоп. Старий добрий тріп-хоп. Звичайно. Те, що лягало на душу, воно це були якісь, ну, це те, що надихало. І фактично те, що вийшло от у нас в першому нашому дебютному альбомі The Oldest Music, це, ну, як Олена правильно сказала, це результат того, що подобалось. Такої трішки тріп-хопу. Як трішки... називався цей альбом перший? The Oldest Music. Тобто, в мене, ну, там в мене була мета спробувати... Це найнародніша музика. Так, охопити всі регіони, але не вистачило на Північну і Південну Америку. Тобто, на ту півкулю не вистачило. І Австралію. І Австралію, так. І Нову Зеландію. Ну. Ну, тобто, ми сподіваємось, в наступніших, ще більш народніших альбомах ви охопите ці регіони, і ми дізнаємось все ж таки, який невизначений, але лаунжовий настрій в них там битує. Отже, триває наша програма, ми продовжуємо за мить, нікуди не йдіть. Країна мрій на країні ФМ. Вітаємо ще раз усіх слухачів країни FM. Ми продовжуємо нашу цікаву розмову на країні мрій. А я можу розказати, перший раз, коли я був шокований, мені проникла музика до самого серця в стилі лаунж. Я посварився з своєю дружиною, француженкою, от, і їхав з Франції. І вже все, я там вже купив квитки, я вже там мусив був їхати. І мені там треба було ще там дочекатися одного концерту, зіграти його, і мене там поселили в одній хаті на Монмартрі. Осінь, Монмартр, іде дощ зі снігом, і господаря не було вдома, і купа музики. І я там вже не пам'ятаю, які щось тріки там, чи щось таке, як, ну, почав цю ставити музику. А я панкер, рокер, я перший раз, ну, таке взагалі почув, і воно настільки співпало з моїм настроєм. Це не те, що там сильний розпач, але це такий, ну, такий легкий сум, чи взагалі філософський такий настрій. І чи це, може, був такий період взросління. Я хочу сказати, що це доросла музика, тобто це треба пройти вже певний шлях, щоб оці емоції в собі винайти, і щоб вони відрезонували. Це як там дорослі дядьки, вони вже розуміють смак сигари, там доброго віскі, чи вина, чи посидити у каміна і послухати отаку музику. І давайте всі влаштуємось дуже комфортно і попросимо від Шопенгауера ще одного лаунжового шедевру. Ну, можна прихопити з собою трішечки каберне, бо наступна пісня буде називатися «Каберне».
Ідею сьогодні в похід. Просто без нервів, без контрол-деліт. Я тікаю від тебе на схід, до Егейського моря. На сході чекають мене хлопчик, схожий на Жана Маре. Ароматне терпке каберне і спекотні затоки. Так-так-та-дам, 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 так-так-та-дам. Мені дістаються як дар синє море і шумний базар. Серед ледерів і нездар не знайдеш у юрбі і розтанеш на сонці. Каберне від Шопенгауер. Я люблю цей сорт винограда і цей сорт вина. Тим паче, ну, нам повезло, що в Україні виноробство зараз розвивається, і є прекрасне каберне в Україні. І воно є і в Одеській області, і в Закарпатті. Я пив прекрасні. Не будемо виробників пропагувати, але настрій ми відчули. І музика ваша, вона все ж таки технологічна, я так розумію, вона в студії, спочатку пишеться в студії, а потім ви вже живцем граєте. Як це відбувається, цей процес? У нас так було, як ви кажете, так було з 4 альбомами. Так. Причому один з них ми так і не змогли виконати наживо. Не було, ну, не змогли або не було достатнього приводу. Я маю на увазі «Амор». А от останній альбом, який гіпотетично 5-й, який ще не має назви. Який зараз пишеться. Який, так. Який до нього... ми чекаємо, коли вже воно вийде. І ми всі чекаємо. Половину з цього альбому ми фактично вже зіграли. І ми якраз зібрали аранжування наживо. Тобто всі у вас зараз така метаморфоза відбувається. Так. Ви вже стали більше живі. Так, так, це правда. Але потім дуже важко, коли я розумію, що студійний запис мусить бути завжди... ну, є студійний запис, а є концертний виступ. На концертному виступі ти віддаєш багато енергії, захоплюєш енергією слухача. А студійний запис не може так зробити. Він мусить брати чимось іншим, якимось винаходами, якимось там... Ну от аранжувальними рішеннями, додатковими бек-партіями, якимось цікавими інструментами, ну такими, ну, багатством, звичайно. Да, фішечками, родзинками. Не енергія, а саме багатство. Так. Так. І от зараз фактично моя головна мурока в тому, щоб оці красиві пісні, які слухач вже знає, як енергічні, енергетичні сущності, зробити так, щоб вони вражали так само, як студійні записи. Така, ну, така надати робота. Їм форми,
форми такої... І змісту цікавого. Аранжувального. Так. Ну, тоді таке питання, ну, це наше життя і взагалі Всесвіт – це таке завжди, ну, такий діалог змісту і форми. Ну, ви як вважаєте, це 50 на 50 у вас, чи от в якусь сторону у вас буває там заносить? Цікаве питання. Якось я взагалі сприймаю гармонійно і навіть не думала про те, чого більше змісту і форми. Мені здається, ми завжди працюємо і над змістом, і над формою. І вони так сплітаються, що, можливо, не можна і відділити одне від одного. Ну, тому що, ну, це такий діалог, ну, грубо кажучи, чогось там суттєвого і попси. Попса, вона має, ну, там 99%, а то і 100% форми, і якби, яка дуже добре продається. Ми купляємо красиву цукерочку, розгортаємо, а там всередині просто шоколадки немає. От, а інші кажуть, от ми там дуже такі змістовні і не працюють над обгорткою, і дуже погано продаються, і потім спиваються, і взагалі їх ніхто не слухає, і тому подібне. Тобто... Ну, для нас зміст, ну, от я не буду за всі, для мене зміст дуже важливий. Без змісту, без цікавого змісту робити не цікаво. Але я також розумію, що враховуючи, що музика наша не така вже дуже проста, то ми мусимо форму мати майже досконально, майже, ну, наскільки ми можемо собі це дозволити. Ну, я так підозрюю, це досконала форма, це теж зміст, в принципі. Ну, можливо. Я ж кажу, вони так переплітаються, що відокремити важко. А оцей зміст, ну, він є, ну, скажімо, там, в усіх піснях, в усіх альбомах, от якийсь, ну, там, це червона нитка, чи це на кожну пісню є, от, свій задум окремий, оця пісня така, і вони дуже там всі, як веселка, там відрізняються одна від одної. Ну, нещодавно я своїм друзям, які люблять музику, але не є професійними музикантами, однією папкою злила пісні трьох морів. Там 18 треків, 18 пісень. Угу. Так? Наступного дня мені дуже сподобалась реакція. Ми послухали твою збірку. Так. Нам все дуже сподобалось. І в даному випадку слово «збірка» я вважаю компліментом, а не недоліком. Тому що мені здається, що зараз такий час, коли багато інформації, все дуже швидко змінюється, і хочеться послухати різну, ну, принаймні мені, різну музику в альбомі. Я не можу слухати альбом одноманітний. Мені стає нудно. От. Тому це, ну, таке довга відповідь на те, чи є червона нитка змісту. Тобто у нас виходить фактично кожна пісня має свій зміст, але він приблизно на одному рівні, плюс-мінус. Як намисто нанизується на якусь... Та. І десь навколо голови, там, в районі шиї, ми його носимо. Ну... Тоді таке питання, ну, ви вважаєте, ваша музика, вона інтелектуальна, ну, коло голови, чи емоційна? Чи якийсь певний баланс? Чи 50 на 50? Як ви вважаєте? Ну, я не можу сказати, що у нас якась там дуже складна інтелектуальна поезія. Ні, є дуже прості і зрозумілі тексти. Хоча є там пісні на різних мовах, можливо, таких, ну... не особливо вживаних в Україні, і слова незрозумілі, але емоції, вони, людські емоції, вони зрозумілі усім. І тому не знаю, як. Ну, здебільшого на наших концертах слухають сидячи. От, тобто наша музика не піднімає нижні чакри. Ну, якщо ми вже так говоримо, да? Про це, якщо ми про це. Я довго намагалася зрозуміти, чому, а потім в мене є така версія, що дійсно ми звертаємось до верхнього сегменту. Не те, що ми звертаємось, ми робимо це не навмисно. Так. Просто
Якщо людина приходить і вона розуміє, що зараз не буде скакати, вона готова до такого спокійного сприйняття музики, то в кінці концерту вона може і рухатись. Тобто це якась така медитація. Ну, ми приймаємо ці правила, які ви задаєте, і в них себе нормально почуваємо, а потім, в принципі, можемо і розкритися в концерті, так. Включитися. Хоча я знаю, що зазвичай 6-9 років дівчата-хлопчики скачуть на наших концертах. Ага. От вони скачуть, ага. А дорослі чомусь ні. Ну, видно, в них чакри не так працюють, як у дорослих. З ног на голову. Не так сприймають. Тобто, в тому, ну, діти залюбки вашу музику. Ну, тому що у вас ритми, ну, вона ритмована, ваша музика. І ритми, вони такі, ну, качові. От серед нас музикантів так кажуть. І це, я думаю, а діти... До речі, діти – це прекрасний такий от показник. Якщо діти сприймають нормально, я вважаю, там вони, ну, не вміють обманювати. Так, це комплімент. Так, от, ну, під мою музику діти теж танцюють. Тому... Ну, я кажу, що від дітей це комплімент, коли вони танцюють цю музику. Ну, це показник. Вони ще не вміють робити комплімент. Ну що ж, друзі, отже, наша програма триває. Ми продовжуємо за мить. Нікуди, дорогенькі, не йдіть. Країна мрій на країні ФМ. Вечір добрий ще раз усім. Це Країна мрій на країні ФМ. Я Олег Скрипка. І ми продовжуємо. Багато говоримо, ну, інтелектуальна музика, стільки розумних людей сьогодні в студії. Гурт Шопенауер. Хочеться, щоб ви ще нас лаунжево зчарували. Так, і в нас є пісня не по погоді, але вона така якраз магічно качова. «Перший сніг» називається. Але я мовчу, лише перший сніг на твоє лягає плече. Мовчиш, лише перший сніг на моє лягає плече. У мене для тебе квиток на літак і намір забрати мене до весни, туди, де мій шали і твій піджак. У буйнім вогні спопелять дикуни, але я мовчу, лише перший сніг на твоє лягає плече, але ти мовчиш, лише перший сніг на моє лягає плече. У тебе для мене жетон на метро, твій поїзд тікає холодний. Наче спогади про обійми твої, полини карамель. Але я мовчу, лише перший сніг на твоє лягає плече. Але ти мовчиш, лише перший сніг на моє лягає плече. Твоє лягає плече, але ти мовчиш, лише перший сніг на моє лягає плече, але я мовчу. Квітне герань, у тебе без.
без мене розмажеться хліб. Про нас в цьому світі не буде питань. Мільйони років сезонів та діб. Але я мовчу, лише перший сніг на твоє лягає плече. Але ти мовчиш, лише перший сніг на моє лягає плече. Але я мовчу, лише перший сніг на твоє лягає плече. Але ти мовчиш, лише перший сніг на моє лягає плече. Але я мовчу. Перший сніг від Шопенгауер, на дворі весна, але недавно був сніг майже по всій Україні. Але от різні настрої в музиці, вони витають, вони трапляються. І чи ви, ну, я знаю, що ви працюєте з іншими музикантами, ви багато музики для інших музикантів пишете. Це ви, Тетяну, власно, зі студії робите, чи весь колектив Шопенгауер теж включається в цей процес? Ну, багато-багато це ми зі студією. Час від часу у нас є якісь проекти як співробітництво. От з Марією Бурмакою ми робили пісню на її запрошення, угу. Співали там фрагмент сербською мовою. Боже. Так, угу. Так, ще коли в нас було більше чоловіків в проєкті. От, і, ну, так я навіть не пригадаю більше якихось. Зараз ви працюєте над мультиком. Та, зараз ми працюємо над звуковою дорожкою для мультфільму «Причина». «Причина» по Шевченко. І там якраз однією з таких лейт-тем буде наша пісня «Time to Forget», яку ми плануємо вставити якраз в п'ятий альбом. От, і є шанс, що будемо її грати якось впродовж або біля презентації цього мультфільму. Живцем будете Живцем, грати? Так. Ще не визначено. Ну, так, скоріш за все, це буде окремо, а можливо, через певний час і разом. Тобто, я дуже хочу зробити такий спеціальний показ цього мультфільму, щоб ми заграли майже весь саундтрек, який зможемо живцем. Ну, він же намальований, цей мультик. Він, ну, сьогодні режисер обіцяв вже в повну анімацію надіслати. Ага. От. А це хто продакшн? Це український продакшн? Це український продакшн з трьох людей. Ага. Там фактично режисер, він же художник, Андрій Щербак. Ага. Це його режисерський дебют. Вони працюють в рамках продюсерська агенція «Магіка Фільм». Вони спеціалізуються на документальних фільмах. Тобто продюсер більш-менш відомий, а Андрій Щербак, ну, він як режисер, ну, фактично. Ну, тобто він більше художник, а це одна з перших проб, може, так? Так, але мені дуже подобається, всі, хто бачив, ніби теж у захваті. Ну, це власне, буде в саунд, ну, там, в титрах буде прописано Шопенгауер, чи це студія? Ні, там Шопенгауер буде, тому що ця пісня народилася всередині, власне, нашого проєкту. Угу. А я вже дійшла до тієї стадії, коли, ну, до цього треба додуматись. Коли ти розумієш, що все, що ти робиш, це результат співтворчості. Угу. Бо інакше без всіх цих людей мене б такої не було. Тому... А ви можете щось з цього мультика саме виконати? А, так і знала. Значить, фрагмент композиції «Time to Forget» з майбутнього саундтреку до мультфільму «Причина». Starlights in your
I have no regrets, but time to forget. I have no regrets, but time to forget. Ну, вас наскільки часто крутять і чи стали частіше крутити вас на радіо? Трішки частіше стали і стали крутити не вночі, бо я реально побоювалася, що п'ятий альбом буде називатися «Королі нічного ефіру». Тепер не можу, так. А красива, красива, да? Назва? Да? Дуже красива. Але тепер неправда. А ще й вечірнього, і денного? Ну, до денного треба трішки над формою ще попрацювати. Ну, мені ще от, ну, ефіри ефірами, безумовно, нам дуже потрібно, щоб українська музика була на радіо, але нам, може, не менш потрібно клуби, в яких би це звучало. Наприклад, така музика, як ваша, ну, судячи по назві клубу «Хлам», я не знаю, там, наскільки часто буде звучати така музика, але таких клубів, ну, в кожному місті мусить бути, ну, десятки точно, а то і сотні, що ми могли. І причому, от, я пам'ятаю, я був в Берліні, по-моєму, в понеділок. Я кажу, куди можна піти? А каже, а у нас є джазові понеділки в Берліні, і ти йдеш, і там така вулиця, і по цій вулиці джазові клуби, і в кожному клубі повна людей, команди джазові, відомі, американські виступали. Я на американців просто неймовірних потрапив. Виявляється, що мерія Берліна платить цій команді гонорар, приїзд, і клуб просто їх приймає, і ти входиш, ти просто купляєш там пиво чи що там що, чай, і сидиш і слухаєш просто грандів американських в понеділок. Оце та така, ну, від мерії, від держави така програма. Безумовно, нам треба тільки мріяти і сподіватися, коли у нас такі програми почнуться. І я вважаю, така музика, ну, ми не будемо називати її суто інтелектуальна, але музика, як ви, Тетяна, самі сказали, що це вона непроста, яка музика, яка нас збагачує, і вона, безумовно, потребує допомоги. І ми з вами, дорогі слухачі, теж допомагаємо тим, що ми слухаємо це. Тому що саме головне, ну, в житті – це енергія. От куди ми енергію спрямовуємо, те і це і розвивається. Коли ми щось слухаємо, коли ми щось любимо, і те починає розвиватися. А ми вас слухаємо, ми вас любимо і просимо, щоб ви нам щось зіграли. Ну, до речі, знов тематична пісня. Вона називається «Закохані». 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 Ця пісня мала б стати частиною опери. Оперу ми не дописали. Але пишете оперу. Ну, ми її задумали, написали кілька фрагментів музично-поетичних. Це лаунч-опера? Так. Вау! Так. Запросите, коли допишете? Обов'язково. Це дуже цікаво. Лаунч-опера, боже. Не знаю, коли це буде, але запрошую вже зараз. От. Отже, пісня «Закохані». Живі, я
вічним медом, як в'яже і та не живиться. На язиці так солодко, наче немає. Не з сьомого неба ми можемо бути з тобою. По шкірі устами збувається все, саме так забувається все. Хай навіть немає різниці між нами і з нами, ми можемо бути дарами, ми можемо бути дарами. Країні ФМ. Вечір добрий ще раз усім. Це «Країна мрій» на «Країні ФМ». Я Олег Скрипка, і ми продовжуємо. Пісня «Закохані» від Шопенгауер з майбутньої опери. Є вже назва опери... Робоча назва, я дуже люблю це визначення. «Ромео і Джульєта». Гарна назва. Кіт міс Шопенгауер. Ну, чий кіт? Кіт міс Шопенгауер. Кіт, тобто міс Шопен, а тобто кіт дружини Шопенгауера. Дочки, скоріше. А, дочки, а, ну так. Міс. Це відповідь на питання, чи інтелектуальна музика в нас. Так, ви мене запутали. Ні, ну, багато людей вважають мене далеко не інтелектуалом. В принципі, в мене такого іміджу ніколи не було, але тим не менш мені дуже подобається ваша музика, і тим паче я хотів би сходити на цю оперу, в якій головну роль буде виконувати кіт, я так розумію. Так. Ну, кіт. А в нього будуть партії? Співає і танцює кіт. Так, навіть є... Була, точніше, оскільки все це колись починалося, була претендентка на роль кота. От. А тобто це кіт жіночої статі, чи це чоловіка-кота грає дівчина, як в Кабукі-театрі, тільки навпаки? Я думаю, що так, що це кіт, але його грала б жінка. Жінка. От. Вуса наклеєні? Так, я думаю, що ця жінка може все. Я думаю, що вона навіть не образиться, якщо я скажу, що я бачила в цій ролі Ірму Вітовську. Так. От, ми з нею зробили... Вона знає про це? Я не пам'ятаю, чесно кажучи. Ми відіграли з нею казку. У нас була казка. Як вона називалась? Кіт у кедах. Бачите, кіт, він кіт же у кіт. Кедах. Пригоди кота у кедах. Як прекрасно звучить. Боже, скільки прекрасних задумок. От, і Ірма, вона читала казку про цього кота у кедах. Тобто вона підійшла вже на півкроку до нашого кіт-кота. Ну, а оця котяча тема, вона вам близька, тому що це от коти, вони такі, саме вони такі м'які і лаунджеві, чи тут є... Ні, я просто люблю котів, в мене у всіх коти, і в студії кіт є, і вдома кіт, і от все, я просто люблю котів. Угу. От. Ну, от, ну, і люди діляться на дві ворогуючі такі дві раси, одні люблять собак, а інші котів. Ну, от в Йожика, наприклад, живе в Антона. В Антона, так. Антон.
в нього живуть і кішка, і собака. От так то він, ну, якраз така перехідна ланка. Ні, я краще ставлюся до кота в результаті. А собака – це випадковість, так вимушена. Ну, ні, треба терпіти. Діти хотіли, сталася собака. Ну, от ми думаємо з гуртом Шопенгауер про майбутні глобальні проекти. Час неминуче плине, але хочеться послухати ще одну вашу композицію. Я б хотіла дві пісні. Останні-останні показати. Добре. У запису. Одна пісня «Світлої шовк». Це пісня Марії Бурмаки. Угу. Вона нам віддала в користування. Так. Угу. Ну, тобто як, не в ексклюзивне користування, угу. Вона сказала, не ексклюзивна, зробіть. Не ексклюзивна, а ліцензія. Так. От, але вона не виключає факту, що десь там під гітару вона і заспіває. І солює там Таня Радостєва, яка тут поруч сидить. Кілометри і мли поміж нас пролягли, їх не зменшити ні тобі, ні мені. Полохлива струна, простір цей розтина, і тепер лише у сні ти пробачиш мені. Ще зовсім-зовсім нова і дуже дивна якраз для проєкту Шопенгауер пісня. Називається вона «Блакитно-окий мен». От. Як красиво. Присвячую. От там якраз про форму. Хоча там і текст, і от батьки Ані, гітаристки, яка вже прийшла, нашої дівчинки, вони великі прихильники проєкту Шопенгауер. Угу. Вони слідкують за оновленнями на SoundCloud, один одному розповідають, що є новеньке. І Аня казала, що мама прослухала кілька разів, і їй вже подобається. Угу. Отак. І в цій пісні солює Олена Львова, яка теж тут поруч. Вірити в нас, ти мене вчи. Серед тлянких тіней, навіть якщо я зникну тепер на сонце лесо, не мруж очей. Блакитна Дякую, нам теж дуже подобається ваша музика. А мені ще подобається, ну, це дійсно соковита мова, от смачно. От ви говорите, ну, це «Кіт у кедах» чи «Блакитно-окий мен». Мені ж, ну, аж солодко стає. Ну, це дійсно настільки так зі словом працювати. Тобто, ну, ми говоримо весь час про музику, але слово – це теж музика. От і коли ми працюємо поліфонічно, це сплітається слово з цим звучанням, і я вважаю, що
може, наша мова українська така, що можна так працювати пластично. Я наприклад, там писав російською мовою, трішечки французькою, зовсім трішечки англійською. По-моєму, там нема таких можливостей все ж таки. Ну, може, в англійській мові є можливості, але... Ну, українська мова, вона цікава тим, що вона з одного боку дуже мелодійна, так? А з іншого боку дуже перкусійна. Кітукедах. Оцей mm-hmm. момент, коли, от чому, мені здається, значно прикольніший український реп, ніж російський. Тому що в українській мові якраз можна підібрати такі співставлення складів. Ну от ми дійшли до того, що ми ще лаунжеві патріоти. І хочемо вашому гурту ще раз побажати много еліта. І дійсно щиро хочеться, щоб такої музики було більше, більше альбомів. Чекаємо на ваші нові альбоми і чекаємо на опору. Дуже, дуже чекаємо. І від вас хочемо почути прощування, побажання і про що ви мрієте. Я дякую всім слухачам країни ФМ дійсно за увагу і енергію, і любов. Вона все навзаєм. Ми будемо старатися робити ще краще і бути такими ж радісними і веселими вам на насолоду. Моя мрія, аби всі дороги в Києві нарешті стали нормальними. Оце моя мрія найбільше зараз. Практична мрія, і я скажу, вона, ну, вона, як це, здійсненна, як сказати, вона реальна. Реально, ми бачили країни, де нормальні дороги, і люди там від нас не сильно відрізняються, тобто це можливо. Та навіть в Україні є міста з нормальними дорогами. Ну, хочеться, щоб в столиці... Наприклад, Буча. Можливо. Ні, ну у Львові ж вирішують якось питання оцих трамвайних шляхів. Так. Ну, це, до речі, велика як потужність мати такі мрії, які можна досягнути досить просто. Це не на якихось я хочу, щоб там, ну, там, ну, там у всіх в дворі росли банани, наприклад, там, ну. От, це складніше, а от дороги це простіше. А, ну, а творчі мрії, які ваші? Ну, я так відчуваю вже, щоб закінчити п'ятий альбом і дописати оперу. Я вже запалилася майже. А тобто я, може, і був якимось провокатором цього бажання. Ну, це означає, що ми істоти соціальні, і нам дуже важливо спілкуватися. Я про вас знаю дуже давно, і я дуже щасливий, що я з вами поспілкувався, що ми дізналися з вами от так всім колективом. І ще раз хочу вам побажати щастя, натхнення, багато гарних пісень. І до побачення, до зустрічі. Дуже приємно, до зустрічі. До зустрічі. Дякую. Країна мрій на країні ФМ.